Генштаб назвав працівників, яких роботодавці не можуть бронювати від мобілізації, у листі Генерального штабу Збройних сил України від 20 квітня 2023 року. Номер 301 з 3886 наведено перелік дефіцитних військово-облікових спеціальностей, за наявності яких працівники не підлягають бронюванню. Відповідні повноваження Генштабу передбачені пункт 7 порядку номер 1487. З числа військовозобов'язаних та резервістів не підлягають бронюванню працівники з числа осіб рядового, сержантського та старшинського складу, які мають такі військово-облікові спеціальності згідно з наказом номер 317 003, 004, 008, 015, 06, 019, 021 спеціальності двигунових установок ракет на рідкому паливі 028, 029, 034 035, 036, 037, 039 спеціальності стартового і підйомно-транспортного устаткування 047, 048, 054, 055, 058 спеціальності приладів систем управління ракет перевіряльно-пускового електрообладнання та силових агрегатів ракетних комплексів 065. 070, 071, 072 спеціальності радіотехнічних засобів управління ракетами: 106, 107, 108, 110 стрілецькі та розвідувальні спеціальності, 113, 117, 118 танкові спеціальності, 121, 122, 123, 124, 125, 126 спеціальності бойових машин і бронетранспортерів. 133, 134, 135, 136, 137, 139, 140, 143, 144, 145, 146, 147, 153, 163 спеціальності артилерії, 178. 183, 184 інженерні спеціальності, 210, 216 спеціальності льотних екіпажів зовнішніх екіпажів безпілотних авіаційних комплексів аеромобільної техніки, аеромобільної та диспетчерської служб, 220, 221, 223, 225 спеціальності з експлуатації та ремонту планера та двигунових установок літальних апаратів. 233, 234 спеціальності з експлуатації та ремонту авіаційного озброєння, 245, 248, 250, 251 спеціальності з експлуатації та ремонту радіотехнічного, радіоелектронного, радіозв'язкового і протичовнового пошуково прицільного обладнання літальних апаратів, 260, 261, 262, 265. 267 спеціальності з експлуатації та ремонту авіаційного обладнання, 307 загальнокорабельні і штурманські спеціальності та спеціальності морської піхоти, 320, 323, 326 спеціальності мінного, протичовнового та протимінного озброєння, 340 спеціальності гідроакустичної техніки, 379, 381, 382 383 підводно-технічні спеціальності, 403 спеціальності проводового зв'язку, 420 спеціальності радіо та супутникового зв'язку, 460 спеціальності радіорелейного та тропосферного зв'язку, 474 спеціальності захисту інформації та кібернетичної безпеки в інформаційно-телекомунікаційних системах 500, 501, 502, 503. 507 спеціальності радіолокаційних станцій комплексів виявлення, наведення та цілевказання. 525, 527, 528, 530, 531. Спеціальності радіотехнічних систем і станцій забезпечення навігації та посадки літаків, навігації кораблів і підводних човнів. 538 543, 544, 544 спеціальності радіотехнічних засобів радіоелектронного заглушення, засобів управління ними та технічного контролю. 549 550, 554 спеціальності радіозасобів радіоелектронного заглушення засобів управління ними, 569 спеціальності радіотехнічних засобів особливого призначення. З числа осіб офіцерського складу не підлягають бронюванню особи з наступними. Групами ВОЗ визначені наказом номер 412, 02, 03, 04, 06, 08, 09, 10, 12, 14, 34, 44, 46, 49, 50, 52, 53, 54, 70, 90. Щоправда, є виключення дефіцитними генштаб визнав у групі 06 такі ВОЗ 06 010, 06 03 00, 06 10 00, 06 12 120, 06 13 00, 06 14 1400, 06 1401, 06 1500, 06 1510, Решта ВОЗ групи 06 бронюються. Своєю чергою у групі 46ма дефіцитними є наступні офіцерський ВОЗ 460 тисяч 461 000 461 тисяча, 461 102 тисяча 103 461 тисяча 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 200, 461 300 тисяча 461 тисяча 460 2202. Решта воз групи 46 може бронюватися.